Це Дмитрівська сільська амбулаторія. Сімейний лікар Віссаріон Скирта працює тут 45 років. Розповідає, після смерті лікарки-терапевта, яка працювала в цій амбулаторії, обсяг роботи для нього став більший. Темпом, який я зараз працюю, так, звісно, це вже не вихід із положення. Вже трошки стан здоров'я набагато погіршився, чи він був. Я практично за ці місяця, що немає в мене, у нас лікаря Богдана Йосиповна, так, дуже здав. Тому що ночі визивають, так, нагрузка велика, все-таки возраст. Ну і стараюся, звісно, не відказувати нікому, так, стараюся працювати, але все-таки вже возраст не той. Жителька села Олександра Ціцей прийшла в амбулаторію, каже, має скарги на підвищений тиск. Я гіпертонік і саме частіше приходиться звертатися іменно по цих питаннях до лікаря. Звертаюся дуже часто, і родина моя так само звертається дуже часто, але ми всі розуміємо, що терапевт нам потрібний тут, через те, що дуже велике навантаження йде на Віссаріона Михайловича. В амбулаторії є стоматологічний кабінет, лабораторія, дві палати денного стаціонару, перебування пацієнтів для жінок та чоловіків. Це кабінет лікаря-терапевта, зараз тут нікого немає. Якщо лікар не приїде, то жителі села залишаться без самої необхідної медичної допомоги. А інакше просто люди поважного віку, вони не зможуть поїхати у міста лікуватися. І першу необхідну медичну допомогу потрібно надавати за місцем проживання. Пошуком лікаря займається голова громади. Ми готові придбати житло або розглянути варіант в оренду здавати. Ми можемо преміювати відповідно до його заробітної плати категорії. Ми можемо відшкодовувати проїзд, розглянути питання, якщо це від міста Кропивницького, чи міста Знам'янки, чи міста Олександрії. І ми згодні надати 30 тисяч підйомних. Посадовий оклад 7,5 тисяч, якщо категорія, то це до 10 тисяч. І ми 100% преміюємо. Головне, щоб цей лікар працював на благо наших людей. Амбулаторія в гарному стані, всім забезпечена, є новий автомобіль. На жаль, у нас по території ще це одна із чотирьох амбулаторій, які потребують лікарів. Ми йдемо на зустріч населенню, громадам. У нас працюють сумісники із Знам'янської амбулаторії, приїздять сюди, але цього недостатньо. Громада хоче і може забезпечити лікаря. Нині Віссаріон Скирта збирається на пенсію. Якщо лікаря не знайдуть, амбулаторію закриють, каже голова громади. Ольга Проценко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.